Всім привіт, шановні друзі! Ну що, виїхав вперше у цьому році половити на спінга. Приїхав ось такі гарні місця. Сьогодні хочу походити з однією паличкою половити окунька. Буду все вам розповідати. Ще сьогодні хочу розказати вам топ-5 своїх найулюбленіших приманок. Тож, друзі, обов'язково дивіться до кінця, а ми будемо розпочинати. Поїхали! В першу чергу розкладемо наш підсак. Цьому році мене ось така ось обновочка. Взяв собі такий підсак, так як виступав у змаганнях, то потрібно було мати такий підсак. Давайте по традиції. Одразу зібрав я собі такий комплект. Взяв у цьому році покатати собі паличку, називається Calypso Divinity. Від 2 до 10 грамів. Ось така паличка з однолапами ось. Кільцями, з вклейкою, з білою ось такою вершинкою. Тобто на неї поставив одразу ось таку катушечку Daiwa Mega Force з жилкою 0.4 селектовська. І ось такий вийшов у мене комплектик. Тобто ця палка досить така легка, приємна, має запас такої потужності, якраз те, що треба для таких каналів. Щоб можна було форсувати рибку, щоб вона в комиші, наприклад, не зайшла, чи там якісь корчики. Тобто, буду катати у цьому році. Поставив я сюди ось такий флюорокарбоновий повідець, сантиметрів 40-50, 0.34. І поставив одразу ось таку приманочку. Це Тіога двохдюймова. Бачите, в якому кольорі така прозора з чорними бльостками. На 3 грамах. Про приманки давайте, друзі, про свій топ-5. Я розповім після того, як спіймаємо першу рибу. І взагалі всю тактику, як я шукаю рибу, як я ловлю, що для цього роблю. Розповім після першої риби. Ну що, перший закид. Ця паличка, вона така легка, я не знаю. З 1,5-тисячною катушечкою так гарно комбінується. Так, ну що, приманка впала на дно, розпочинаю шукати окуня такою класичною проводкою. Одиночна або подвійна ступенька. Якщо окунь є, то він одразу бере. Опа. Ну що, друзі, є перший? Є-є-є. Взяв перший окунець. О, подивіться, дивіться, йде в комишки. А ми його сюди. Зажував нашу тіогу. Да, невеличкий, але подивіться, який він гарнющий. Опа, бачите нашу тіогу. Наш конець повертається до дому. По приманках в мене все дуже просто. Я цей раз вирішив не заморачуватись і взяв з собою ось цю сумочку свою маленьку і одну коробочку. Ось така от у мене коробочка йде. Вона, дивіться, яка зручна на магнітиках. Я сюди зібрав собі всі основні приманки, на які буду ловити. І ось сюди накидав грузил трохи. Тут у мене грам 2,5. Тут в перемішку, тут джигріф. Тут теж ось джигріхи, тут 4 грамчика, 3 грамчика, а тут на всякий випадок такі побільші ваги, 6-8 грамів, декілька джигріхів. Так, а тепер про топ-5 приманок. Як у мене формується цей топ? Я буду в ході всього відео вам показувати по одній приманці. На 5-му місці, на 5-й сходинці, у мене стоять активні приманки. Активні приманки, типу ось віброхвостиків такої прогонистої форми, чи, як говорять, робакоподібної. Ось як я вам показував, ізики, свінги, ось тіога, ось такого типу. Це в мене стоїть на 5-й сходинці. Тобто зараз ми на неї і ловимо. Четверте місце я вам розповім пізніше. Зараз я вам хочу розповісти, як я його спіймав. Взагалі, ловлю на каналах, це ловлю по площадях. Тобто ви прийшли ось на одне місце, прокидали так, як сказати, веєром отак, по декілька закидів. Якщо рибки немає, то переходьте на наступне місце. Затримуватись не потрібно. Це якщо ви вже знайшли окуня, зловили там декілька штук, то тоді можна затриматись і ще трохи половити. Тому що буває таке, що риба збивається в зграї і куліє з одного місця.
Тобто це вже потрібно дивитися по ситуації. Але зараз я кинув туди, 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 і звідти в мене взяв окунь. Тобто, друзі, ще декілька закидів в ту сторону. Якщо рибки нема, переходжу в інше місце. Опа, є. Другий, але такий маленький. Подивіться на цього карапуза. Зовсім маленький окунець. Так, ну що, другий є, взяв на ту ж саму приманку, досить жадібно. Дивіться, який маленький окунець в половину цієї приманки. Так, я його відпускаю. Давайте, друзі, перейдемо в інше місце, тому що тут так дує вітер прямо в лице. Він такий холодний, мені ще так не подобається. Тож беремо піцак і пішли. Зараз змінив приманку на таку ж саму тіогу, але ось в моторному маслі такий колір. Поставив на джигрігі. Опа, є. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Взяв у самому березі. Опа, впав і втік. Спроваджував приманку до самого берега. Опа, є, друзі. Чого собі, яке гарне клювання. Лупнув так. О, та це що, ще й непоганий кунчик, дивіться. Опа. Який красень. О, гарнюні. Відпускаємо. Чух. Хе-хе-хе. Ну що, друзі, давайте за перші рибки вип'ємо чайку. Трошки бахнемо, так що давайте, будьмо. Уф. За вас, друзі. Але яка краса. На вулиці вже тепло. Так гарно, вже зелена травичка. Ми сьогодні ловимо весняних окунців. Що може бути краще? Так, ну що, з тіогою все зрозуміло. А на четвертому місці в мене знаходиться така приманочка, назву як ларва. Такої виді личинки стрикози. Тобто давайте зараз на неї і спробуємо. На два. По новим правилам на два крючка. О, дивіться, і окунець є. Да-да-да, на два. Опа. З першого закиду на ларву і одразу окунець. Відпускаємо. До речі, зовсім вам не сказав, якої у мене цей спінінг довжини. Довжина в нього йде 2,21 метр. Ось такий спінінг. Так, ну що ж, давайте вам розповім далі, що в мене йде по рейтингу. Четверте місце я вам сказав, це в мене йде ларвочка. Потім на третьому місці у мене стоїть ось така приманочка. Думаю, всі її знають, як вона називається. Поляріс або джавастік, кому як зручно. Ця приманочка у мене стоїть на третьому місці. На другому місці стоять рачки. Мої улюблені. Останній час на них дуже гарно ловив. І щуку, і окуня, і судачок навіть на нього прокльовував. Ось такий німбл. У різних кольорах у мене вони. Це на другому місці. І моя найулюбленіша приманка по окуню. Це ось така. Або, як просто в народі кажуть, танта. Або це у мене флагмановська хітомі. Опа. Хе-хе-хе. Клювання барбосика. Опа. Невеличкий, але є. Пливи.
ми по наступному. Декілька закидів, нема клювань. Це означає, що потрібно пересуватися. Пішли. Ну що, я змінив локацію. Хочу спробувати на водонапірні тут біля неї, в цьому каналі. Зараз будемо пробувати. Так, друзі, щось на цій локації зовсім сумно. Щось клювань нема. До речі, друзі, декілька слів про змагання. Так як багато запитували, зараз вам тут буду вставляти кадри із самих змагань. У мене щось зовсім не склалося, тому я не став робити окреме відео з них. Самі змагання проходили в форматі, в такому форматі, як 4 тури по годині, ловля щуки на вагу. Сам формат змагань досить цікавий, але на водоймі риба була дуже-дуже пасивна. Щось не хотіла вона зовсім брати. Я за 4 тури зловив 3 щуки. В першому турі одну, в другому турі одну і в третьому турі одну. А ось в четвертому в мене не вийшло зловити жодної риби. Та я був з нулем. Але все одно позмагалися, було досить цікаво. О, дивіться, я рибу зловив. Все ж таки на нив, що не кулія. Але подивіться, яка риба, йо-моє. Це, друзі, напевно буде останній окунчик. Мікро-мікро окунчик з палець прямо взяв на ларвочку. Але все одно приємно його було спіймати, так що неочікувано. Цей окунчик взяв ось на таку фіолетову ларвочку. Пливи. Тож все, буду завершити я свою риболовлю. Змагання, друзі, я... Надіюсь, що ви зрозуміли. Не було зовсім бажання знімати, тому що такий кльов. Я очікував, що буде плюс-мінус як минулого разу, що рибка буде брати активно, буде багато риби. То хотілося вам такий формат познімати. А те, як я виколупую одну щуку за годину, щось, думаю, не зовсім цікаво було вам дивитись. І, та чесно, це дуже складно зняти і вловити момент, коли ти зловиш цю рибу. Обкатаю я сьогодні ось цю паличку Calypso Divinity. Дуже сподобалась така приємна паличка. На невеличких окуньках дуже гарно відпрацювала. Кидуча. Тобто, що ще можна сказати? Ось, друзі, вам ще раз моя коробочка з приманками, з моїми топ-5 приманками. Тож, друзі, кому було корисне це відео, обов'язково пишіть коментарі. І, до речі, друзі, ссилка на усі снасті, що ви бачили в цьому відео, знаходяться в описі під відео. Тож переходьте і дивіться, кому цікаво. Тож все, друзі, ось така в мене вийшла недовга, але цікава рибалочка. Тож ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео. Па-па!